40 хвилин фільму «Червоний 2» за мотивами роману Андрія Кокотюхи зніматимуть у Кременці більш ніж на 20 локаціях. Для того, аби правдиво відтворити побут 30-40-х років, кременчани приносять у краєзнавчий музей старовинні речі. Директор Кременецького краєзнавчого музею Андрій Левчук каже, організував таку акцію, аби допомогти знімальній групі відтворити справжню атмосферу часів Другої світової війни. Чоловік вважає, що всі речі, які приносять у музей, мають свою історію і розповідають про Кременець більше, аніж будь-які книги. Зробили звернення ми в пресі, в місцевих газетах, в інтернеті. Що потрібно для декорації, маємо цілий список, перелік, це і одяг, і документи, і фотоархіви. Десь порядка вже є 200-300 нових фотографій, яких в нас раніше не було в музеї. Поповнюються такими предметами, як незвичайними, дуже цікавими. Оця колясочка, яка, виявляється, в когось стояла на горищі, вона була нікому не потрібна, а сьогодні ми ту колясочку маємо, ми її будемо реставрувати, нам буде знімальна група допомагати, щоб зробити реставрацію. Кременчанин Валерій одразу ж долучився до акції, розповідає, знайшов чимало унікальних і цікавих речей, про які вдома навіть не пам'ятали, а тепер вони стануть реквізитом для фільму. Я відгукнувся на пропозицію для зйомки фільму, пройшовся по старих шкафчиках і знайшов такі досить оригінальні речі, які підтверджуються наявністю даних фотографій. Це моя бабуся, яка от тримає цей екземпляр цієї сумочки. Також тут є представлена от друга фотографія, вона от з цією сумочкою, от, будь ласка. А який рік ця фотографія? Це 30-ті роки, 36-37 рік. Так, прошу. Ну, також залучилось. От світильничок 1875 року, надвірний, ну і візок, який знаходився без користування на горищі. Усі зібрані речі і декорації після зйомок фільму зберігатимуть у музеї. Тут планують відкрити окрему кімнату, присвячену кінострічці «Червоний». Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.